Доброго ранку, шановні пані та панове. На полях і відновлення прав постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом «Елемент миру та світової безпеки», розпочинає роботу «Green Room». Мене звати Яна Брензей, і я сподіваюся, що в перервах між панельними дискусіями ви складатимете мені тут компанію, адже я говоритиму з одніми із найкращих фахівчинь у цій темі, аби розкрити додатково ті аспекти, які обговорюватимуть під час конференції. І моя перша гостя, голова громадської організації «Центр жіночої перспективи» Любов Максимович. Пані Любове, добрий ранок вам. Доброго ранку, і мені приємно сьогодні брати участь в такій важливій конференції на одну з самих важливих тем у світі, як я сьогодні бачу і маю можливість це визначити. Тому що наша організація працює 25 років в сфері запобігання насильства в сім'ї і взагалі проблемою насильства, темою, яка на сьогоднішній день є... Як для мене, є достатньо багато Україна вже зробила в цьому напрямку, але тема, про яку ми сьогодні будемо говорити, це є проблема світового масштабу. І Україна сьогодні опинилася в певному епіцентрі цього. І тому ми вже знаємо і розуміємо міжнародний досвід, але саме головне, ми будемо мати свій шлях щодо визначення можливостей, шляхів, інструментів, які ми можемо використати протидії сексуальному насильству. Пані Любове, а що може громадський сектор, громадські активісти робити в цій темі? Тому що, на жаль, не можуть громадські активісти зупинити сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Для цього треба росіян вигнати з України. Я хочу вам сказати, що якраз отут роль громадянського суспільства є надзвичайно серйозною і важливою. Я пригадую 25 років тому, коли ми починали говорити про проблему протидії насильства в родині, то це було неймовірно, люди не вірили, це була табуйована тема, і перше, кому довірилися люди, жінки, ці жінки, які почали приходити, вони почали приходити в громадські організації. Тобто тут є чіткі, абсолютна роль жіночих організацій, організацій правозахисних, де люди мають високу довіру до громадських організацій, бо ми, в принципі, ми можемо допомогти і підтримати психологічно, провести супровід в суді, але ми є організація, якій можна розказати ще до, чи буде людина подавати, будемо казати, буде подавати заяву в суд чи не буде, але громадська організація вже дуже багато може зробити. Ви з 90-х років дійсно працюєте з темою насильства щодо жінок, зокрема домашнього насильства. Так. Сексуального насильства. Тепер, з 2014 року, ще додалося сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Специфіка роботи, наскільки відрізняється з тим, що ви мали раніше комплекс проблем, так, з якими працювали, і те, що у вас сьогодні додалося? Ой, звичайно, це є велика різниця. Хоча ми маємо великий досвід у сфері подолання насильства, ведення справ, психологічної підтримки, але тема сексуального насильства на сьогоднішній день, це є тема, яка значно вразила. Це є тема, де ми не можемо сказати, що травма може швидко залагодитися. Я знаю випадки, де люди травмовані, і досвід показує, що не завжди певні послуги, не завжди час лікує це. І якщо щойно мала можливість вивчати власне досвід в Боснії і Герцеговині, це 30 років, як минула війна. І, на жаль, я мала можливість чути жінок, які потерпіли ще 30 років тому від домашнього насильства, від сексуального, перепрошую, насильства, і вони брали участь у судових процесах, вони були свідками. У мене була історія, власне, однієї жінки, яка мені просто закарбувалася. Вона 7 років була, довго йшов цей судовий процес, і вона свідчила, вона пережила колосальну травму, будучи свідком цього. І вона, в неї дві дочки і внучка, і засудили цього серба, але біда в тому, що цей серб вийшов з тюрми. Ви розумієте? І вона виступала, і вона каже, ви розумієте, я незахищена. Знову таки залишилася. Незахищена, тому що він вийшов, він герой, він сидів в оазі, розумієте? І мало того, він живе в тому самому районі, де живе ця жінка. Розумієте? Тому я могла бачити, яка це колосальна травма. Це перше. А друге, це...
в Боснії так само бачила організації, де заснували уже діти, які від сексуального насильства були народжені. Вони теж, власне, це ще одна сфера. І те, що ми так само будемо мати певний виклик, де треба буде працювати і в цьому напрямку. Тому я вважаю, що сьогоднішня тема – це світова проблема. Це є одне з найстрашніших зброй війни. Тому що це є та зброя, яка калічить душу людини, але ще й гірше калічить життя людини. І тому нам, як громадським активістам і громадським організаціям, спільно з правоохоронними органами, треба дуже серйозно розуміти цю проблему. Є вже напрацювання великі міжнародні, але я думаю, що Україна повинна мати свій шлях, використовуючи досвід міжнародний, але специфіку ту, що є сьогодні в Україні. Про той шлях, який Україна має мати свій, використовуючи досвід міжнародний, так. Те, про що ви говорите. Які помилки важливо не повторити? От маючи те, що пережили країни колишньої Єгославії, інші війни, де теж застосовувалася зброя в вигляді сексуального насильства, як нам не помилитися так само? Ну, перше, що я вам мушу сказати, що було в Боснії і Герцеговині, вони всі чекали Гаазького суда. Ми говорили з ними на цю тему, вони сказали, нічого чекати не треба, судові процеси мають бути вже. Це може бути задіяний місцевий суд, районний суд, обласний суд, тобто прецеденти і судові процеси мають відбуватися вже, а не по закінченню війни. Це перше. Друге, це має бути дуже велика інформаційна кампанія, щоб жертви насильства, вони не всі зголошуються, і вони повинні бути почуватися захищеними, як на мене. Тому повинно бути, власне, дуже толерантне відношення. Є міжнародні норми, є фон Маквеге. Ми займаємося багато чим. Власне, різними, вивчаємо різні підходи. І тут мають бути застосовані одні з найкращих досвідів, які повинні бути тут адаптовані. І третє, це дуже делікатна тема, і ці жінки не можуть лишатися на самоті. Навіть якщо вони не подають, не будуть подавати в суд заяву з певних причин, вони можуть не мати, може бути недостатньо свідків, недостатньо таких, як би улік, забула по-русски, недостатньо свідчень, аргументів, так. Але ці жінки не повинні бути одні. Вони повинні проходити соціалізацію, вони повинні бути адаптовані в суспільстві, і на них ніколи не повинно бути це клеймо. Тому що часом нам наші стереотипи говорять, знаєте, як сталося насильство, то, напевно, вона щось там не сама так винна. Зробила. Та, сама винна, я вже навіть не хочу говорити, бо я вже ті слова не люблю. Але сьогодні я хочу сказати, що це є тема, яку сьогодні треба дуже серйозно взяти в Україні, і що стосується не тільки жінок, але й дітей, і чоловіків. І ми ще не знаємо, скільки людей, на жаль, потерпіло сьогодні від цієї страшної форми насильства. Дякую вам, пані Любове, що ви над цією темою працюєте. З нами була Любов Максимович, очільниця громадської організації «Центр жіночої ініціативи». Дякую вам.